1998 року, згідно з указом президента, щорічно у четверту суботу листопада відзначають День пам'яті жертв Голодоморів. Через брак достовірних демографічних даних того періоду чисельність втрат серед українського населення оцінюють дуже по-різному – від майже 2 мільйонів людей до 7,5 і навіть більше 10 мільйонів. Інститут національної пам'яті закликає усіх українців завтра, 25 листопада, о 16-й годині приєднатися до загальнонаціональної хвилини мовчання, а з настанням темряви запалити свічку і поставити на підвіконня так, щоб було видно з двору, на знак скорботи і пам'яті жертв Голодомору. Також у суботу о 15:30 на театральному майдані нашого міста розпочнеться всеукраїнська акція «Запали свічку», а о 16:30 звідти пройде хода до церкви Різдва Христового, де проведуть молебень біля пам'ятного знаку «Голод 33-го».